Бажано не порушувати терміни, і якщо це порушення невелике, там складає там декілька, наприклад, тиждень або там 10 днів, то це не буде впливати, оскільки є такий люфт, який дають виробники в тому числі. Але якщо порушений значно термін, то краще консультуватися з лікарем. Є побічні ефекти або такі реакції несприятливі у здорових людей, тобто яких не визначено ніяких хронічних захворювань, а є у людей, які мають хронічні захворювання, тобто це не пов'язано між собою, чи є у людини хронічне захворювання і виникають реакції. Ще раз повторюю, що у людей, яких нема хронічних захворювань, також можуть бути певні реакції. Дивлячись, яка температура. Якщо температура понад 38 градусів, то тут треба подумати, можливо, треба її вжити якийсь медичний препарат. Але краще проконсультуватися з лікарем, якщо є така можливість. Якщо температура до 38, то, звичайно, не потрібно нічого робити. Якщо відсутні антитіла, може бути захист імунітет від COVID-19, тому що є клітинний імунітет, є гуморальний імунітет, тобто є декілька видів імунітету. Тому в будь-якому випадку імунітет має бути. Так, вбереже, і виробники підтверджують, що їх вакцина діє, в тому числі на варіант дельта цього вірусу, і вбереже 100% від, не дай Боже, смертельних випадків і від важких форм захворювання.